На Ужгородщині нещодавно розпочав свою роботу перший шкільний патруль в Україні. Управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві організувало акцію, під час якої діти разом з правоохоронцями вчилися безпечній їзді на лижах та сноубордах. Ми маємо можливість навчити в першу чергу наших друзів, помічників, представників шкільного патруля безпечної поведінки під час відпочинку. По дорозі на відпочинок, безпосередньо на відпочинку і після завершення відпочинку додому. Впродовж декількох годин за кожною дитиною був закріплений полісмен, який давав настанови щодо того, як запобігти травматизму, розповів про правильність використання спортивного спорядження та як почуватися впевнено на лижах. Ми можемо на практиці дітям показати, як все-таки поводитися на лижах, на сноубордах, які правила поведінки, як це все здійснюється, як треба наглядати. Можливо, десь вони будуть в подальшому це використовувати в своїй практиці, як шкільні патрулі. А так, в принципі, я сам задоволений, що мені надали таку можливість якоби навчити їх. Юним патрульним така акція до вподоби. На їх думку, це не тільки можливість опанувати лижні катання, а й спосіб не нудьгувати вдома на вихідних та трохи відволіктися від буденних справ. За цей період ми дуже всіма здружилися, ми стали однією командою, один одному допомагаємо, стали дружніші, допомагаємо в школі дітям, вчителям. В управлінні патрульної поліції додають, що подібні акції будуть для дітей організовувати і надалі.